Я вітаю вас у марафоні «Час новин». До опівночі хроніку війни відстежують журналісти «Фактів» та «Вікон». Вертольоти, крилаті ракети та безпілотники. За добу повітряні сили України збили 18 надземних цілей окупантів. За даними Міноборони, напередодні українські бійці поцілили 13 безпілотників російських окупантів. З них 11 – це іранські дрони «Камікадзе». Окрім цього, на південному напрямку сили протиповітряної оборони збили 2 крилаті ракети типу «Калібр» і приземлили 2 російських ударних вертольоти К-52. Окупанти на Херсонщині створюють ефект, ніби вони залишають регіон, а насправді можуть влаштовувати нашим військовим пастки. Про це заявила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. До того ж, за даними нашої розвідки, росіяни зовсім не полишають регіон, а навпаки окопуються та укріплюють позиції. За словами Гуменюк, облаштовані окупантами вогневі точки на лівому березі, росіяни будують для підтримки своєї артилерії на правому березі. Вона зауважує, ситуація на Херсонщині розвивається за незрозумілим навіть самим окупантам сценарієм, оскільки вони намагаються створити враження багатопланового розвитку подій і окопуються, і евакуюються. Поліція Донеччини показала наслідки обстрілів Покровська. Місто росіяни накрили ракетами «Смерч». Одна людина загинула, 6 поранені. Російські терористи масово вдарили по житловому кварталу. Вороже залізяче зруйнувало і пошкодило понад 20 будинків. Під обстріл потрапила і місцева школа. Але більшість ракет росіяни випустили по приватному сектору. Одного вікна нету, з лутками повилітало, фотон теж пішов. Окно вилетіло і прошило аж туди дірка там, на второму етажі. Да. З Білогорівки на Луганщині сьогодні вивезли останніх жителів, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Росіяни не припиняють бити з усього наявного озброєння по звільненим населеним пунктам Луганщини. Впродовж кожної доби росіяни до 10 разів намагаються прорвати оборону ЗСУ, натомість не мають жодних перемог. Найважчими залишаються Кремінський та Сватівський напрямки. Туди рашисти доправили свіжомобілізованих, яких без підготовки кинули на поле бою. Чудово працюють наші артилерісти, тому що щось постійно вибухає в тилу російсько-окупаційних військ. Хоч і не так швидко, як би нам з вами хотілося, більш-менш повільно, там іноді по 500 метрів на день, але все одно наші війська просуваються вперед. Сподіваємося, що найближчим часом в нас будуть певні гарні новини від Генерального штабу. Також Гайдай повідомив, що деокуповану Луганщину розміновуватиме Хорватія. Країна згодилась допомогти саперами і технікою. Насамперед розмінують усі дороги та об'єкти критичної інфраструктури, після чого візьмуться за населені пункти та прилеглі до них території. На повне розмінування лише однієї Луганської області знадобиться не менше 10 років, повідомляє обласна військова адміністрація. За весь час повномасштабної війни рашисти не змогли знищити жодного «Хаймерсу». Про це написало американське видання «Політіко» з посиланням на власні джерела в Пентагоні. Відомо, що уряд Сполучених Штатів за весь час російської агресії передав Україні майже 20 цих ракетних систем залпового вогню. Завдяки цій допомозі Збройні сили України отримали можливість ефективно бити по глибоких тилах ворога. Львів повертатиме 50% вартості генераторів, які купуватимуть мешканці багатоповерхівок. Таке рішення напередодні ухвалив виконавчий комітет міста. Аби стати учасником програми відшкодувань, мешканці спільно з балансоутримувачем будинку мають оплатити купівлю електрогенератора через банк. Далі для отримання компенсації через ЦНАП або сервіс електронних звернень на розгляд комісії треба подати пакет документів. Повертатимуть половину суми, але не більше 30 тисяч гривень. Є вимоги і до електрогенератора. Його номінальна потужність має бути не менше 3 кВт. Програма розрахована на багатоквартирні житлові будинки, так, вона не розрахована на мешканців приватних будинків. І ми задекларували, що це будинки від 3 поверхів.
Україна має використати кризу війни і трансформувати свою аграрну галузь із сировинної на потужну агропереробку. Додаткові 5% ВВП щороку ми можемо отримувати, якби хоча б половину експортної аграрної сировини переробляли вдома. Інвестувати в країну, яка воює, страшно. І великі закордонні інвестиції сюди точно не поспішають. Але потрібно починати. Дипломати можуть лобіювати наш бренд, бізнес шукати партнерів, а держава розробити ефективні закони і орієнтуватися на світові стандарти якості. Продукти з високою доданою вартістю – це те, на що бізнес і держава мають психологічно перелаштовуватися вже тепер, розповідає Оксана Михайлова. Велика криза – це й великий шанс для змін. Ще до повномасштабної війни було очевидно – сировинну економіку необхідно реформувати. 42% від усього українського експорту – це агропродукція, але 80% її – саме сировина. Україна недоотримувала прибутки. Це фактично, коли ми говоримо про підприємців. Країна недоотримувала податків, а українське суспільство недоотримувало робочі місця, які могли б бути створені. А коли Росія заблокувала порти і в портах застрягли мільйони тонн зерна, стало зрозуміло, наскільки сировина залежна від логістики і що її нікуди діти на внутрішньому ринку. Бо і зберігання теж проблема. Деякі аграрії почали його в себе переробляти там на крупи, але неможливість реалізувати ці крупи просто застопорила їхню роботу. Тому перехід до переробки, особливо в агросекторі, це пріоритет ще на вчора. Сьогодні, коли Україна – це бренд у світі, нам готові сприяти. І тому з модернізацією потрібно поспішати. При цьому варто йти в максимально глибоку переробку. Експерти, бізнес разом з урядовцями дослідили. Виробництво біоетанолу, дріжджових екстрактів, лимонної кислоти – це ті продукти, які ще довгі роки матимуть великий попит. Світ, країни в частині продовольчої безпеки, енергетичної безпеки, вони потребують, щоб кожен рік було зростання виробництва тих або інших продуктів. Від 4,5 до 10% щороку. Це зростання світового совокупного ринку по кожному продукту. Якщо хоча б половину від всього експортного зерна переробляли, це відкрило би 26 тисяч нових робочих місць, принесло би додаткові 5% ВВП на рік, 2 мільярди доларів податків щороку. Аби не йти з порожніми руками до інвесторів, Національна інвестиційна рада при президентові прорахувала, які культури найвигідніше переробляти, і навіть розробила 6 проєктів заводів. Звичайно, на це потрібні величезні інвестиції. Їх у війну завести в країну складно, та часу гаяти не можна. Тож Україна домовилася із двома великими світовими страховиками про покриття ризиків. Це фактично повністю знімає у інвесторів ризик того, що якщо вони вкладуть гроші, побудують завод чи побудують переробку, і в них влучить снаряд, що вони втрачають ці інвестиції. Страхова компанія повністю їм відшкодує всі їхні вкладені інвестиції. Але навіть збільшення частки базової переробки – це вже допоможе 1,5-2 рази підвищити експортну виручку. Тобто продаж борошна замість зерна або ж олії замість соняшнику. У тваринництві, зокрема в молочці, теж великі перспективи. На руку і прихильність світу до України після 24 лютого. Першою Велика Британія скасувала мита і квоти на всі українські товари, потім Канада, а згодом весь Євросоюз. І Україна має таку політику лобіювати далі, кажуть експерти. Перед тим, як займатися доданою вартістю, все ж таки вимагати, щоб не тільки рік діяла ця угода, а мала хоча б якісь там не менше 5-10 років, а взагалі в перспективі зняти це питання мит і квот, щоб ми могли експортувати. Є й інші галузі економіки, які показують, наскільки переробка сировини вигідніша. Це й металургія, і машинобудування, і приладобудування. Українська агротехніка сьогодні на ринку не поступається світовим аналогам, але при цьому вигідніша за ціною. Українське виробництво зброї – це теж наша перспектива. Все, що стосується зброї і такий мілітарі-тек, тому що очевидно, що високотехнологічність там так самих дронів, інших засобів сучасних бойових дій в Україні, і знання, і інженери, і можливість тестування конкурентні переваги будуть використані для того, щоб дати поштовх для розвитку стартапів, які вже зараз активно працюють в Україні.
Тому зараз, попри війну, всі мають виконати домашнє завдання. Депутати й уряд вдосконалити закони, забезпечити справедливе судочинство. Дипломати – лобіювати Україну за кордоном. Бізнес – налаштуватися на зміни, а держава – допомагати бізнесу шукати інвестиції. Щоб після перемоги бути вже готовими до промислової революції. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Євген Тур. Факти СІТВ. Єдині новини. На Закарпатті патрульні запровадили в соцмережах безпековий челендж «Познач себе на дорозі». Через вимкнене вуличне освітлення у селах та містах у темну пору доби зросла кількість ДТП. Поліцейські просять пішоходів та велосипедистів використовувати світловідбивні елементи, щоб стати помітними для водіїв. Тоді аварії можна уникнути і травматизм на дорогах зменшиться. Патрульні закликають долучатися закарпатців до челенджу, щоб привернути увагу до безпеки на дорогах. І не нехтувати нею. Поліцейські дають дієві поради. Обирайте світлі речі. Купіть світловідбивні елементи не лише для себе і дітей, а й для домашніх улюбленців. Використання світловідбивної стрічки, браслету, налітки чи жилету зменшує ризик наїзду на пішохода у 6 разів. Наш наступний випуск о 19-й годині, а зараз Вадим Карпяк та його розмовна студія.